По порядку денному тоді питань нема, приймаю. Так, приступаємо до розгляду. Вносяться окремі зміни по майну, по транспорту, по єдиному податку і по землі такого роду, що достатньо для договору оренди без реєстрації є вже основою для сплати оренди. На депутатських комісіях вчора піднялося питання по наданні пільг окремим категоріям, а мали на увазі категорії учасників бойових дій по сплаті податку за нерухоме майно, які мають статус учасників АТО, але не більше одного такого об'єкту на особу. Розумієте, по кожному виду один об'єкт. Так? Родини загиблих осіб, які родину загиблих осіб, які мали статус учасника АТО, але не більше одного такого об'єкту на родину. Багатодітні сім'ї, які виховують троє і більше дітей віком до 18 років, тобто ще малолітні, також по одному, не більше одного об'єкта на таку сім'ю. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, але не більше одного такого об'єкту на особу. Тобто сюди входять категорія і ветеранів війни, ну, вітчизняної, і ветеранів Афганістану, вони в цій категорії, і учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, то за те, що дане рішення з відповідними доповненнями, при рішення про внесення змін до місцевих податків і зборів на 2016 рік, прошу проголосувати. За, проти, утрималися, рішення прийняли. 24 грудня прийняли бюджет на 2016 рік. Ну, як ми на комісіях вже говорили, був прийнятий державний бюджет, були внесені окремі зміни щодо того моменту, що, говорячи за місто Виноградів, що дошкільні навчальні заклади, ці установи і заклади культури можуть залишитися на нашому фінансуванні. Відповідно, минулої п'ятниці районна рада на своїй сесії передала нам, міській раді, державну субвенцію на утримання даних установ. Ясно, що кожен рік ті гроші мало нам. Міська рада, як по освіті, додає із наших місцевих грошей порядка 4 до 5 мільйонів по освіті, так же само по культурі додаємо. Но фінансування лишається у нас. І по цих цифрах пропоную у новій редакції прийняти бюджет, де додаємо 14 214 500 на таку статтю, як освіта, яка у грудневому бюджеті була відсутня, бо так було, що її не буде, у загальний фонд, і 1 800 000 гривень по освіті на спеціальний фонд, це є батьківська плата, і 559 800 гривень на культуру, це у загальному фонді. В цих цифрах йдуть зміни до бюджету. І у спеціальному фонді, як у видатковій частині, 127 500, які ми передбачали у загальному фонді надходження від екологічних коштів,
новим бюджетним кодексом, вони йдуть у спеціальний.